Одним з найбільш дискусійних питань чергової сесії міськради було питання наявності коштів депутатського фонду. Виявилося, що деяким народним обранцям немає за що робити на окрузі дитячі майданчики та інші добрі справи. І це при тому, що обсяг фонду збільшився в 1,5 рази. Наразі ця сума становить 1,5 мільйона гривень замість 1 мільйона. Секретар міськради Олексій Потапський роз'яснив механізм отримання грошей на округ і нагадав колегам, що заяви на кошти з депфонду повинні були надійти до 1 квітня. Але зробили це не всі депутати. Объем работы, объем переписки резко увеличился. У нас в подразделении один человек занимается подготовкой документации, обработкой всей этой информации по всем 96 миллионам и по всем заявлениям от 64 депутатов. Поэтому это достаточно большой объем работы, который пиково происходит в апреле месяце. Если бы эти заявления начали поступать в январе, феврале, в марте как-то более постепенно, мы бы это могли бы обработать быстрее. Вот я вам объясняю, почему так произошло.